Попробуємо здерти стару наклейку. За допомогою цього шпателька. Я вам скажу, сам в шоці. Ой. Одною рукою трохи неудобно. Ой. Головне, руку не відрізати. Я вам скажу, непогано виходить. Тільки далеко треба тримати, щоб... О! Ні, ну, чесно, цей ножик перевершив мої очікування. Штука годна. А, ще й в такого можна. Годний ножик, я вам скажу, народ.